химери. Багато думок у серці людини. Так, здається, написано у Святій Біблії. Пояснювати вам цього не треба. Реб Шалом Алейхем. Але звичайною мовою, по-простому кажучи, є приказка. Найкращому коневі потрібен батіг. Найрозумнішій людині – порада. З приводу чого це я кажу? Так і з приводу самого себе. Бо коли б я був розумний, мене, певно, не спіткала б така халепа. Але життя і смерть у руці Божій. Коли Бог хоче покарати людину, Він позбавляє її розуму. Уже скільки разів я казав самому собі: «Подумай лишень, ти в'є, йолопо такий. У тебе ж, кажуть, є голова на плечах. Чому ж ти дозволив, щоб тебе завели на слизьке? Та ще так по-дурному. Хіба тобі погано було б тепер, приміром, з твоїми заробітками, ні в року, з твоїм сиром і маслом, що набули такої слави в цілій окрузі, у Байберику, в Єгупці, скрізь, де тільки хочете? От було б добре тепер, якби грошенята лежали собі тихенько, сховані в скрині, і жодна людина не знала про це. Бо кому яке діло? Скажіть, будь ласка, чи є у тебе гроші, чи нема? Справді, хіба хто цікавився долею нещасного Тев'є, коли його обсіли злидні, і він тричі на день помирав з голоду разом з жінкою і дітьми? Тільки згодом, після того, як Бог зглянувся на Тев'є, коли доля всміхнулася йому, і він всяк так домігся чогось у житті, почав відкладати копійчину на чорний день, увесь світ заговорив про нього, і Тев'є вже став реб Тев'є. Не жартуйте з ним. З'явилось багато друзів, як у Святому Письмі сказано, усі улюблені. Коли Бог дає дрібку, люди дають цілу скипку. Кожний приходить із своїм. Той пропонує мануфактурну крамницю, цей бакалію, той радить купити хату у власність на віки вічні, цей каже пшеницю, той ліс, цей торги. Люди добрі, і кажу, відчепіться, ви помиляєтесь. Певно думаєте, що я Бродський? Дай Боже нам усім, кажу, мати те, чого мені бракує, до 300 карбованців, і навіть до 200, і навіть до 150. Чуже добро, кажу, легко оцінювати. Кожному здається, що в іншого повні жмені золота. Підійдеш ближче, а це мідний гудзик. Одне слово, буде їм лиха година, нашим євреям. Вони мене таки зурочили. Родич не знати, звідки взявся на мою голову. Чорт його батька знає, хто він, як то кажуть, п'яте колесо до воза. Менахем Мендел звуть його. Завжди десь бігає, щось вигадує, вдається в химери, голову морочить собі і іншим, бодай йому лиха година. Він мене запопав і забив за памороки, нісенітницями, дурницями, надхмарними замками. Ви, може, спитаєте, яке відношення маю я, Тев'є, до Менахем Мендла? Та це я вам відповім, так судилося. Ось послухайте цікаву річ. Приїхав я одного разу до Єгипця на початку зими з своїм товаром. Привіз понад 20 фунтів масла, свіжого, як сльоза, і 2 ворочки сиру, золото, а не товар. Дай Боже нам обом таке щастя. Ви вже самі, мабуть, розумієте, що я поспродував усе скоро і легко, не залишив собі ані крихти. Не встиг навіть відвідати всіх своїх давніх покупців, байбарецьких дачників, що виглядають на мене як на месію. Бо чорта лисого мають ваші єгипетські купці такі продукти, як Тев'є. Мені не личить вихвалятися перед вами, а як каже пророк, нехай хвалить тебе чужий. Добрий товар сам себе хвалить. Одне слово, поспродувавши все до цурки і підкинувши коняці трохи сіна, я пішов поблукати по місту. Людина з праху створена, і я ж людина, не більше. Отже, хочеться поглянути на світ Божий.
подихати свіжим повітрям, побачити дивовижі, що їх Єгипець виставляє у вітринах. Як то кажуть, очима прошу дивись, розглядай скільки хочеш, а руками зась. Стоячи отак перед великою вітриною з золотими імперіалами і безлічу срібних карбованців з банковими білетами та силою вселенної асигнацій, думаю я собі про цьому. Владико Небесний, коли б у мене була хоч одна десята частка того, що тут є, які б я скарби мав тоді на Бога, і хто б на світі міг зі мною зрівнятися? Насамперед, я б видав заміж свою старшу дочку, дав би їй 500 карбованців посагу, крім подарунків, крім одягу і весільних витрат, під водою своїх корівок я б спродав, переїхав би, не гаючись, до міста, купив би собі місце біля почесної східної стіни в синагозі, а своїй жінці, дай Бог їй здоров'я, трохи перлів, і пожертви роздавав би, як найповажніший хазяїн. Подбав би, щоб синагога була вкрита залізом, а не стояла так, як тепер без даху, отут завалиться. Збудував би школу для дітей і богадільню, як у всіх порядних містах, щоб біднота не валялася на голій землі в синагозі. Як і в Паливода, не був би в мене більше старостою похоронного товариства. Годі вже йому дудлити горілку і жерти пупки і печінки громадських коштом. Добрий день, рептив'є. Чую голос ззаду. Якся маєте? Обертаюсь, дивлюся. Я б міг заприсягтися, що знайомий. Доброго здоров'я, кажу. Звідки ви? Звідки? З Касрилівки, відповідає він. Так і ваш родич. Тобто ваша жінка Голда доводиться троюрідною внучкою моїй бабці. Стривайте, но кажу. То ви, може, і є зять Леї двосиного чоловіка Боругерша? Майже вгадали, озивається він до мене. Я зять Леї двосиного Боругерша, а моя жінка Шейна Шендл Леї двосиного Боругерша. Тепер ви вже знаєте. Стривайте, но кажу. Бабку вашої тещі Сура Ента з тіткою моєї жінки Фрумою Златою були, коли не помиляюсь, кровні двоюрідні сестри. І якщо пам'ять мене не зраджує, ви середульший зять у Леї двосиного Боругерша. Але біда в тому, що я забув, як вас звати. Ваше ім'я, кажу, просто вилетіло у мене з голови. Як же вас звуть? Мене, каже він, звуть Менахем Мендел, Леї двосиного Боругерша. Так звуть мене дома, у Касрилівці. Коли так, мій любий Менахем Мендел, озиваюся до нього, вітаю тебе від щирого серця. Скажи ж мені, дорогий мій Менахем Мендел, що ти тут робиш? Якся має твоя теща, твій тесть, хай живуть довгі літа. Як твоє здоров'я, кажу, як щастить тобі в твоїх справах? Ет, махнув він рукою, а на здоров'я гріх скаржитись. Живемо помаленьку, але справи тепер не дуже то добрі. Нічого, Бог якось поможе, кажу я і зиркаю на вбрання бідолахи, потріпане в багатьох місцях. А чоботи, вибачайте, страшенно стоптані. Нічого, кажу, справи, напевно, покращають. Як сказано у нас, суєта сует, не в грошах щастя. Сьогодні так, завтра інак, аби живі були. Головне, кажу, не занепадати духом. Євреї мусить сподіватися. На те, що поневіряємося, на те ж ми і євреї. Як то кажуть, коли ти солдат, то нюхай порох. Все на світі мара, химера. Ти скажи мені краще, Менахем Мендел, серце, чого це ти раптом з доброго дива потрапив сюди у Єгипець? Як то, каже він, чого я сюди потрапив? Я вже тут, каже він, отак потихеньку помаленьку років з півтора. Вон як? То ти виходить зовсім тутешній, кажу, постійний житель Єгипця. Шш, зашипів він на мене,
і оглядається навколо. «Не кричіть так голосно, рептив є!» «Є таки тутешній», – каже він. «Щоправда, то правда. Але не будемо про це голосно говорити. Нехай воно між нами залишиться». Я стою і дивлюся на нього, як на божевільного. «Ти втікач, – кажу, – ховаєшся в Єгупці посеред базару?» «Не питайте, – каже він, – рептив є. А ви, певно, зовсім не обізнані з єгупцькими законами і звичаями. Ходімо, – каже він, – я вам усе розповім. І ви зрозумієте, що означає бути тутешнім і в той же час бути нетутешнім». І він почав мені докладно пояснювати, як тут доводиться поневірятись і викручуватися. «Послухай мене, Менахе Мендел, – кажу я, – їдьмо до мене в село на день. Ти хоч відпочинеш і трохи заспокоїшся. Будеш, кажу, у нас бажаним гостем. Моя стара дуже зрадіє тобі. Одним словом, я його умовив, їдемо вдвох». Прибули додому, всі зраділи, такий гість і родич, брат у других. Це ж не жарт. Своє, як то кажуть, не чуже. Почалося. Що чувати в касриліці? Що поробляє дядько Бору Герш? Якся має тітка Лея Двося, дядько Йосел Менаше, тітка Добриш, а дітинки їхні як поживають? Хто помер? Хто одружився? Хто розлучився? У кого народилась дитина? А хто має народити? Навіщо тобі, кажу, здалися, дружина моя, чужі весілля й чужі обрізання? Ти подбай краще, кажу, щоб було що перекусити. Хто потребує, хай прийде і підживиться. Перед їжею балачки в голову не лізуть. Якщо, кажу, є борщ, дуже добре, а як ні, то не нашкодять книші, вареники, галушки, млинці, налисники, оргуни. Нехай, кажу, буде більше на одну страву або жваво. Одним словом, ми помили руки і гарненько перекусили, чим Бог послав. «Їж, Менахе Мендел, – звертаюся я до нього, – адже однаково, як сказав цар Давид, все сит та сует. Світ дурний і фальшивий, а здоров'я, – так бувало, каже моя баба Нехама, – хай царствує, розумна була жінка, мудра голова, здоров'я і веселощі шукай у полумиску». У мого гостя, бідолаха, аж руки трусилися. Не знаходив слів, щоб похвалити мою жінку за обід. Присягався, що не пам'ятає того часу, коли їв таке молочне, такі чудові книші і такі смачні варгуни. «Дурниці, – кажу, – коли б ти, Менахе Мендел, спробував її печеню, – кажу, – або б фаршировану рибу, ти б знав тоді, який смак мають райські страви». Одним словом, попоїли, помолились і розбалакались. Кожен, звичайно, про своє. Я про свої справи, він про свої. Я про те, про се, п'яте, десяте. А він розповідає про свої діла в Одесі та Єгупці. Як він бував уже разів з 10, як то кажуть, на коні під конем. Сьогодні багач, завтра злидар. А далі знову багач, ще раз бідняк. Торгував чимсь таким, про що я з родовіку не чув. І якимось чудернацьким госі БС-12, акції шмакції, потивілови, мальцем-шмальцем, чорти їх батька знає, і якісь карколомні суми, 10 тисяч, 20 тисяч, грубий шмат грошей. Скажу тобі по щирості, Менахе Мендел, озиваюся я до нього. Те, що ти розповідаєш про свої діла, безперечно мудра штука. Це треба вміти. Одного я тільки не розумію. Наскільки я знаю твою жіночку, то мені, кажу, дуже дивно, як це вона дозволяє тобі так шугати в небеса і не прибуває до тебе верхи на мітлі. «Ет, – каже він мені, зітхнувши, – цього ви мені, рептив, є краще не згадуйте. Вона мені і так дає перцю з маком. Почули б ви, каже він,
Що вона мені пише? Ви б самі сказали, що я святий праведник. Але це все пусте. На те вона й жінка, щоб мене в могилу заганяти. Є, каже він, далеко гірші речі. У мене є ще, розумієте, ви мене теща. Довго розповідати вам про неї не варт, каже він. Ви її знаєте. Виходить, як у Біблії сказано. Присті, рябі й червоні. Тобто болячка на болячці, а на тій болячці ще й прищ. Ваша правда, каже він, рептив є. Маєте цілковиту рацію. Болячка, звісно, болячка, але прищ, ой, отой прищ, ще гірший від болячки. Одне слово, ми отак помалу теревенили аж до пізньої ночі. Голова мені обертом йшла від його розповідей про дивовижні справи з тисячами карбованців, що летять вгору і вниз, і про мільйони Бродського. Мені потім цілу ніч плуталося в голові. Єгупець, золоті імперіали, Бродський, Менахем Мендел з тещею. Лише вранці другого дня він набрався духу. В чим річ? Оскільки, каже він мені, у нас в Єгупеці настає час, що гроші в великій пошані, а ціни на товари впали, так що далі нікуди. Ви тепер маєте нагоду, рептив є, заробити гарну копійчину. А мене, каже він, ви врятуєте, тобто ви просто можете мене воскресити, вирвати з пазурів смерті. Ти говориш, як хлопча, відказую я йому. Гадаєш, певно, що в мене єгипетські гроші, золоті імперіали. Дурненький, кажу я. Чого мені бракує до мільйонів Бродського? Було б добре, щоб ми вдвох заробили до Пасхи. Воно так, каже він. Це я й сам знаю. Але ви гадаєте, що для цього треба мати багато грошей? Коли б ви, кажете, дали мені тепер 100, я б вам зробив з неї за 3-4 дні 2 сотні, 3 сотні, 6 сотень, 7 сотень, а може навіть і цілу 1000. Дуже можливо, кажу, що буде, як у Біблії сказано, близько до заробітку і далеко від кишені. Але ж, кажу, про це можна було б говорити, якби було чим ризикувати. А коли немає тієї сотні, то виходить, кажу, що прийшов з батіжком і пішов з батіжком. Чи інакше кажучи, як кладеш хворобу, матимеш трястя. То пусте, озивається він до мене. Сотня у вас, рептив є, ще знайдеться. При ваших заробітках та з вашим ім'ям ні в року. Що з того? Кажу, що є ім'я. Ім'я – це, звичайно, гарна річ. Але, на жаль, я лишаюся з ім'ями гроші все-таки у Бродського. Коли хочеш, кажу, знати достеменно, то в мене набереться власного капіталу, може, 100 карбованців. І цією 100 треба заткнути 1000 дірок. По-перше, видати заміж дочку. От бачите, каже він, про це ж таки йде мова. Бо коли ще ви матимете, рептив є, таку нагоду вкласти 100 і дістати, як Бог дасть, стільки, щоб вам, каже, вистачило і на посаг дочкам, і на дещо інше. І почалися нові теревені на 3-4 години, щоб пояснити мені, як він робить скарбованця 3, а з 3 – 10. Насамперед, каже він, вносиш 100 і наказуєш купити 10. Я вже забув, як це зветься. І чекаєш кілька днів, поки воно піднімається. Даєш тоді телеграму десь туди, щоб не продали. І за всі гроші купили вдвічі більше. А потім воно знову піднімається. Даєш ще раз телеграму. Отак помалу кілька разів, каже він. Аж поки 100 стає 2. З 2 – 4. З 4 – 8. З 8 – 16. Таке просто чудеса та й годі. Є, каже, у Єгупетці такі, що оце тільки нещодавно ходили без чобіт. Були маклерами, приказчиками, попихачами. А тепер вони мають свої власні кам'яні будинки. А жінки їхні мають клопіт з шлунками,
їздять за кордон лікуватися. А самі вони мчать по Єгипту в каретах з гумовими шинами. Геть з дороги голото! І вже не впізнають знайомих. Одне слово. Чого там довго розводитись? Він мене добре розворушив. І я так розпалився. Мало що буває, думаю я собі. Може він мій добрий ангел? Адже ж я чую скрізь, що в Єгипті люди багатіють. Маючи тільки 10 пальців, нічого більше. То чим я гірший від них? Він, здається, не брехун, щоб вигадувати такі чудеса. Може, справді, думаю собі, воно повернеться, як то кажуть, на добре. І ти в'є, хоча б на старості літ здихається з лиднів. Доки справді можна, скажіть, будь ласка, так тяжко працювати, поневірятися. Удень і вночі тільки коло підводи, і тільки сир та масло. Час уже тобі, ти в'є, звертаюсь сам до себе. Відпочити трохи, бути хазяїном між хазяями. Ходити до синагоги, читати книжки. Ну а що, коли, боронь Боже, справа обернеться не так, і ми з'їмо облизня, тобто вхопимо шилом патоки. Але що мені сподіватися, що все буде гаразд? Га, що ти скажеш? Звертаюся до своєї старої. Як тобі? Подобається Голду його план? Що мені? Відповідає вона на це казати. Я знаю, що Менахем Мендел, крий Боже, неабихто, щоб хотів у тебе видурити гроші. Він, боронь Боже, не з кравців і не з шерців. У нього дуже порядний батько. А дід, каже вона, був неабиякою людиною. Дні і ночі сидів над книгами, дарма що сліпий, і вивчав святе письмо. А бабка Цейтл, хай царствує, теж була непростого роду. «Пришій, кобилі хвіст, кажу я. Тут про діло йдеться». А вона встряла з своєю бабкою Цейтл, яка пекла добрі медяники, та своїм дідом, який душу втопив у чарці. Баба лишається бабою. Недаремно, кажу, цар Соломон об'їздив цілий світ і не знайшов жодної жінки з клепкою в голові. Одним словом, умовились, що ми стаємо компаньйонами. Я вкладаю гроші, а Менахем Мендел – розум. І все, що Бог дасть, навпіл. Вірте мені, каже він, я з вами, рептив'є, Бог дасть. Поведуся чесно, чесніше не можу бути. Я з Божої ласки вам даватиму гроші. І гроші, і гроші. Амінь. Дай Боже і вам так само, кажу я. Щоб усе було, як ти кажеш. Але одного, кажу, не розумію. Де Рим, а де Крим? І я тут, ти там. Гроші, кажу, це ж тонка матерія, розумієш? Не ображайся, кажу. І я тут, крий Боже, нічого образливого не маю на думці. Просто, як сказав колись Авраам, хто плачучи посіє, той з піснею пожне. Краще насамперед усе обговорити, ніж потім сльози лити. О, відповідає він, може ви гадаєте, що треба розписатися на папері? З превеликою охотою. А втім, кажу я, коли зміркувати як слід, то обоє рябоє. Одно з двох. Якщо ти схочеш мене зарізати, чим мені допоможе папір? Не миша злодія нора, не вексель платить людина. А коли вже я ступив на слизьке однією ногою, доведеться ступити й другою. Можете мені повірити, рептив'є, каже він. Богом присягаюся перед вами, що я говорю без хитрощів. Не хочу видурити у вас гроші, а маю намір повестися з вами сумлінно і чесно, ділитися пополам, нарівно, кожному однакову частку, половину мені, половину вам, мені сотню, вам сотню, мені 2 сотні, вам 2, мені 3, вам 3, мені 4, і так далі, до 1000. Одним словом, я витяг мої грошики, тричі перелічив, руки в мене при цьому добре трусилися. Покликав стару мою у свідки. Ще раз пояснив йому, які це тяжко загорьовані гроші.
і віддав їх Менахем Мендлові. Зашив їх йому у бічну кишеню, щоб у нього, край Боже, не поцупив хто. Умовився з ним, що не пізніше, як через тиждень, він обов'язково повинен мені відписати листа про все докладно. І попрощався з ним любенько, гарненько, розцілувався дуже приязно, як, звичайно, ведеться між родичами. Лишившись сам після його від'їзду, я знову почав марити. В голові снувалися різні думки і сни наяву. Та ще які солодкі сни. І хотілося мені, щоб вони тривали вічно, ніколи не кінчалися. Мені уявлявся посеред міста великий будинок під залізним дахом із стайнями, хлівами, коморами, стодолами і повідками, сповненим всякого добра. Хазяйка з в'язкою ключів порається в хаті. Це моя жінка Голда. Не впізнати її слово честі. Вона набула зовсім іншого вигляду. Вигляду багатійки з подвійним підборіддям і зразком перлів на шиї. Вона пиндючиться і лає покоївок на всі заставки. Діти мої крутяться навколо неї. Всі в святковому одязі. Нічого не роблять. За холодну воду не беруться. На подвір'ї повно курей, гусей, качок. В хаті охайно, аж блищить. У печі палає вогонь. Вариться вечеря, а самовар парує, як скажений. За столом на покоті сидить сам хазяїн, Тев'є. У халаті, в ярмолці, навколо нього розсілися найповажніші хазяїни міста і підлещуються до нього. Дозвольте, рептив'є, не гнівайтесь, рептив'є. Ай, думаю собі при цьому, 100 крот боляче котим грошам. Кого ти лаєш? – запитує мене моя Голда. Нікого, – відповідаю. Я трохи замислився. Всякі там думки, мрії, пусаторішній сніг. Скажи мені, Голдо, серце, – звертаюся я до неї. Чи не знаєш ти, чим торгує твій родич? Це я Менахем Мендла маю на увазі. Отакої. Все, що мені снилося лихого, каже вона. Цієї ночі і минулої ночі, і протягом цілого року нехай окожиться на головах моїх ворогів. Подумай сам, каже вона. Ти ж просидів з людиною цілу добу і без угаву розмовляв з ним. А тепер запитуєш у мене, чим він торгує? Адже ж ви вдвох, каже вона, зробили якесь діло. Чи ні? Так, кажу, зробили. Але що саме зробили, я не знаю. Хоч убий мене. Немає, розумієш ти, за що вхопитися. Проте, кажу, це нічого не важить. Ти тільки не журись, дружина моя. Мені віщує серце на добре. Ми, Бог дасть, так мені здається, заробимо і чимало. Отже, скажи амінь і готуй вечерю. Одним словом, минає тиждень, і два, і три, ані рядочка від мого компаньйона. Я зовсім розгубився і не знаю, що думати. Не може цього бути, думаю собі, щоб він просто так забув написати. Адже він дуже добре знає, як ми тут видивляємо очі. А далі майнула така думка, що я йому зроблю, коли він там знімає всі вершки для себе, а мені скаже, що нічого не заробив. Позиваю його тоді до рабина. А втім, все-таки неймовірно. Заспокоюю сам себе. Де це чувано? Я повівся з ним, як з рідною людиною. Щоб мені справдилось те, що я йому зичу. Невже він підкладе мені таку свиню? Але тут майнула нова думка. Кат його бери цей зиск. Я вже не хочу заробітку. Дай Боже, щоб хоч гроші були цілі. І від жаху мене проймає холод. Старий дурню, кажу я собі. Думкою багатів, телепню ти, осел з курячим мозком. За ці 100 карбованців купив би собі краще добрих коней і візок змінив би на бричку з ресорами. Тев'є, чом ти ні про що не думаєш? Звертається до мене моя жінка. Як то, кажу, не думаю.
Голова мені мало не лусне від думок. А вона питає, чом я не думаю. Певно, каже вона. З ним щось у дорозі скоїлось. Або грабіжники, каже вона, напали на нього і обібрали до нитки. Або він, край Боже, захворів. Або зовсім, хай Бог милує, помер. Що ще, кажу, вигадаєш, серце моє? Ось маєш доброго дива, якихось розбійників вигадала. А сам думає собі. Мало що з людиною може часом трапитися в дорозі. Ти любиш, кажу я їй, дружина моя, завжди тлумачити все найгірше. У нього, каже вона, вся сім'я така. Мати його, хай заступницею буде за нас на тому світі. Нещодавно померла, зовсім молодою. І три сестри були в нього. Нехай в раю спочувають. То одна ще дівчиною померла. Друга встигла вийти заміж, але застудилась у лазні і померла. А третя одразу після перших пологів збожеволіла. Мучилась і померла. Померли? Царство їм небесне, кажу я. Ми всі голодом помремо. Людина подібна до столяра. Столяр живе і помирає. І так само людина живе і помирає. Одне слово. Ми вирішили, що я поїду до Єгупця. За цей час зібралося трохи сиру, сметани, масла, все першого сорту. Я запріг коня і гайда до міста. Їду собі, звичайно, засмучений. На серці, самі розумієте, гірко. У лісі ані живої душі, а думки буяють. Уявляється мені різне. От цікаво буде, думаю собі. Коли приїду і почну розпитувати про мого зайду, а мені скажуть, Менахем Мендел, те-те-те, дуже в пір'я вбився, високо піднявся, має власний будинок, їздить у каретах, його не впізнати. Набираюся духу і подаюсь до нього просто в хату. Пру! Зупиняють мене ще перед дверима і штурхають мене ліктем у груди. Не пхайтеся так, дядьку, тут не пхаються. Я родич, кажу, моя жінка, троюрідна внучка його бабки. З чим ми вітаємо вас? Відповідають мені, дуже приємно. Проте, кажуть вони, можете трохи почекати отут, коло дверей. Вам це не зашкодить. Я здогадуюсь, що треба щось сунути в руку. Як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш. І подаюся після цього сходами просто до нього. Доброго ранку, кажу я йому. Реб Менахем Мендел. Та де там, ні гласу, ні мови. Він мене зовсім не впізнає. Що вам треба? Звертається він до мене. Я майже не притомнюю. Як то кажу, ви, пане, вже не впізнаєте родича? Ти в'є, звусь я. Га, мовить він. Ти в'є, здається, знайоме ім'я. Знайоме, кажу я йому. Може, вам знайомі млинці моєї жінки? Пригадайте лише її книші, вергуни, галушки. Але слідом за цим мені уявляється зовсім протилежна картина. І я заходжу до Менахем Мендела. А він зустрічає мене з великою пошаною. О, гість! Дивино, який гість! Сідайте, Рефтев'є. Що поробляєте? Якся має ваша жінка? Я вже давно виглядаю вас, хоч з вами розрахуватись. І він насипає мені повну шапку золотих імперіалів. Це, каже він, заробіток. А капітал лишається капіталом. Скільки заробимо? Поділимо пополам, нарівно. Половину мені, половину вам. Мені сотню, вам сотню. Мені 2 сотні, вам 2. Мені 3, вам 3. Мені 400 і вам 400. Замріявшись, я задрімав і не помітив, як моя кобила збилася з дороги, зачепила візком за дерево, і мене чимось ударило ззаду так, що аж іскри посипали з очей. Це на добре, кажу я собі, хвалити Бога, що хоч не зламалася вісь. Одним словом, приїхавши до Єгупця і перш за все спродавши швидко і легко, я, звичайно, свій товар подаюся шукати Менахем Мендела. Тиняюсь містом годину, і 2, і 3. Немає. Не бачу його ніде.
починає зупиняти людей розпитувати. Чи не чули ви, чи не бачили такого чоловіка, що прозивається Менахем Мендо? Що його звуть Менахем Мендо? Цього ще замало, кажуть вони. Менахем Мендів на світі є багато. Ви, певно, маєте на увазі, кажу, його прізвище. Хоч убити мене не знаю. Якщо сказати вам щиру правду, то його вдома у Касрилівці звуть за ім'ям його тещі Менахем Мендел Лейдво син. Але чого вам більш кажу? Його тесть уже зовсім літня людина. Та й він прозивається за її ім'ям Бору Герш Лейдвосин. І навіть сама вона, Лея Двося, теж прозивається Лея Двося Боруха Герша Лейдвосиного. Тепер ви вже розумієте? Розуміємо, кажуть вони. Але цього все-таки ще не досить. Що він робить, питають вони. Коли чого порається оцей ваш Менахем Мендел? Коли чого порається? Перепитую я. Він торгує золотими імперіалами. У нього якісь безмес потивілов. Він дає телеграми десь туди до Петербурга, до Варшави. Ага, вигукують вони і за боки беруться від сміху. Ви, мабуть, маєте на увазі того Менахем Мендла, що торгує зайчим молоком? Перейдіть, будь ласка, кажуть вони, туди на той бік. Там бігає багато зайців. І ваш теж серед них. Що далі живеш, то більш їси. І більше досвіду набираєш, думаю собі. Ось маєш якихось зайців, зайче молоко. Переходжу туди, на другий тротуар. Людей ні в року, як на ярмарку. Тиск великий на силу протовпився. Бігають, як скажені, той сюди, той туди. Наскакують один на одного, точнісінько, як божевільні. Галасують, репетують, вимахують руками. Потивіло, піймав на слові, ткнув завдаток. Як сказав, то не викручуйся. Чухатиметься, мені належить куртаж. Ти страшенний крутій, я тобі голову потрощу. Плюнь йому межі очі. Дивино, як розсрюмсався. Теж мені спекулянт. Банкрот, лакуза. 100 сот чортів. Ще слово і почнеться бійка. Утікайте, я кажу я собі. А то спіймає шляпаса. Ну-ну, міркую собі. Бог наш батько, Шмуль Шмелька його слуга. Єгипець місто, а Менахем Мендел – загрібач золота. Отут, думаю, шукають щастя. Ловлять золоті імперіали. Оце зветься у них робити діла. Лишенько тобі дев'є з твоїми ділами. Одним словом, зупиняюсь перед великою вітриною, де виставлено силу селену штанів. І раптом бачу у шибці відображення мого ділка. Серце в грудях увірвалось мені, коли я його побачив. Просто в очах потемніло. Щоб усі наші вороги мали такий вигляд, як Менахем Мендел. Де поділася капота? Де чоботи? Але це, матінко рідна, здалеку кращим лицем кладуть у домовину. Ну, ти є. Ти ускочив по самі вуха, думаю собі. Можеш попрощатися зі своїми грошенятами. Це вже, як то кажуть, ні ведмедів, ані лісу, ні товару, ні грошей, самі сльози. Він і собі, мабуть, теж дуже розгубився, бо ми обидва стали ніби прикуті до місця. Слова не могли вимовити, і тільки дивилися і дивилися, мов ті півні один на одного. Наче кажучи, бідні, нещасні ми, тепер можемо удвох взяти торби і піти по підвіконню. Рептив є, звертається він до мене тихенько, ледве чутно, а сльози душать його. Рептив є. Ви сталону, чуєте? Краще не світ не родитись, ніж так жити, каже він. Нехай би вже повісили мене чи твердували. І більше не може слова вимовити. А вже ж, кажу, ти вартий Менахем Мендел за таку справу. Щоб тебе поклали отут посеред Єгипця і привселюдно відлупцювали так, щоб ти побачив свою бабку Цейтл з того світу. Подумай тільки, кажу я. Що ти наробив? Ти занапастив, кажу, повну хату живих істот, нещасних, ні в чому не винних, ні перед Богом, ні перед людьми.
Без ножа зарізав. Гвалт, кажу. З чим я тепер додому повернуся до своєї жінки й дітей? Ну, скажи сам, гилицю ти, розбійнику, дешугубе. Ваша правда, відказує він мені, притулившись до стіни. Ваша правда, ревтив є Господь тому свідок. Пекла, кажу, дурню, ти пекла мало для тебе. Ваша правда, каже він знову. Ревтив є ваша правда, Господь тому свідок. Ніж таке життя, каже він, ніж отак жити, ревтив є. І опускає голову. Дивлюся на нього, бідолаху, як він ото стоїть, похнюпившись, спершись об стіну, сунувши шапку набік. І кожне його зітхання, кожний стогін крає мені серце. Проте, кажу, якщо зміркувати, то виходить, що ти не дуже той винний. Бо коли розглянути справу всебічно, то навряд чи ти мав якийсь лихий намір. Це ж дурниця. Ти був, кажу, компаньйоном на рівні зі мною. Я вклав гроші, а ти дав свій розум, лихо мені. Ти сподівався, безперечно, як то кажуть, на краще, а не на гірше. А що це виявилося химерою? Мабуть, не судилося нам, сказано, бо не вихваляйся завтрашнім днем. Людина планує, а Господь руйнує. Маєш дурненький доказ. Кажу, ось, наприклад, моє ремесло. Здається, цілком певне діло. Проте, коли мені минулої осені судилося, кажу, то в мене здохла корова. Якби її зарізати на м'ясо, і тоді мав би я за неї 50 карбованців. І одразу ж, слідом за цією коровою, здохла ще й червона телиця, якої не віддав би і за 20 карбованців. Не допоміг мені тоді весь мій розум. Коли не щастить, кажу, то хоч гвалт кричи. Я не хочу допитуватися в тебе, кажу, де мої гроші. Я вже сам розумію, де вони поділися. Мої тяжко загорьовані гроші. Лишенько мені. Вони пропали, кажу. Десь на заячому молоці. Або за торішньому снігу. А хто винен, коли не я сам, що піддався твоїм умовлянням і заморочив собі голову легкими заробітками, над хмарними замками, казначим? Гроші, братику, треба, кажу, зробити кривавим потом, мозолі натерти. Бити треба тебе, тев'є, лупцювати дрючком, як сидорову козу. Але дарма, кричи хоч лусни, розум і каяття, ці дві речі завжди приходять занадто пізно. Не судилося, кажу, тев'є, стати багатієм. Як каже мій сусід Іван, не було в Микити грошей і не буде. Мабуть, кажу, так Господь судив. Бог дав, Бог і взяв. Ходім, неборачі, візьмемо, кажу, по чарці. Отак, пане, шолом алейхем, всі мої золоті мрії кінчилися пшиком. Ви, може, думаєте, я дуже близько взяв до серця те, що втратив свої грошенята. Повірте, що ні. Ми ж знаємо, як сказав Господь у святому письмі, срібло і золото мені належить. Гроші – це ніщо, грязь, головне – людина. Тобто, щоб людина була людиною. Але що ж тоді мені так дошкулило? Те, що чудесний сон, химера вітром розвіялися. Мені хотілося, ой, як хотілося бути багатієм, хоч би на часинку. Але нічого не вдієш, як сказано у нас, проти волі живеш. І проти волі стоптуєш пару чобіт. Ти, тев'є, каже Бог, повинен мати на думці сир і масло, а не химери. Скажете, а як же надії, сподівання? Дивна річ. Чим більше горя, тим краще надії. Чим більше злиднів, тим палкіші сподівання. Маєте доказ? Але мені здається, що я сьогодні трохи забалакався. Час уже поїхати, подбати про справи, бо, як то кажуть, всі люди облудні, тобто кожен має свою болячку. Бувайте здорові, і нехай вам добре ведеться.